Вітаю, це новини підсумки на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І зараз ми поговоримо про те, чим жила наша область і місто Рівне впродовж цього тижня. Отож далі про таке. Міського голову з Долбунова підозрюють в тому, що він взяв хабар у 10 тисяч доларів. В одній із громад Рівненщини платіжки за воду можуть стати одними із найбільших. У Рівному начальниця комунального закладу 4 роки отримувала чужу зарплату. Черговий корупційний скандал в області. Цього тижня за підозрою в отриманні хабаря затримали міського голову з Долбунова Владислава Сухляка. Попередньо кажуть, що він, пообіцявши позитивне голосування за продаж землі на території Здолбунівської громади, отримав 10 тисяч доларів. Наразі суд відсторонив мера від виконання обов'язків та ухвалив йому запобіжний захід – домашній арешт. Щоправда, прокуратура не в захваті від такого рішення, адже вимагала ув'язнення підозрюваного. Думки долбунівчан щодо затримання Владислава Сухляка розділилися. Одні стверджують, що мер давно в місті знаний як хабарник, а відтак вони не здивовані звісткою про затримання. Інші ж, навпаки, стверджують, що так на мера намагаються тиснути, адже він аж надто принциповий. Ми не будемо ставати на жодну зі сторін і лише зазначимо, що і одна, і друга думки цілком можливі. Щодо пліток про схильність Сухляка до хабарництва, то до того, як Владислава обрали міським головою, він очолював район, на той час лікарню. І вже тоді чоловік був фігурантом фінансового скандалу. Адже, як встановила Держаудитслужба, Сухляк переплатив за премії собі і керівництву медзакладу більше 2 мільйонів гривень. Однак відповідальності за це пан Владислав тоді не поніс. Але цілком можливо й те, що на Сухляка намагаються тиснути. Річ у тім, що історія з отриманням хабаря мером з Долбунова має більше запитань, ніж відповідей. Передусім через те, що самі гроші, тобто хабар, Сухляк не отримував. Та й офіційно довести, що Сухляк обіцяв позитивне рішення від депутатів, буде аж надто складно. Навряд чи міський голова протокольно доручав депутатам голосувати за виділення землі. А по-іншому в юридичній площині усі звинувачення – просто слова. Так чи інакше, але з Долбунів наразі залишається без міського голови. Наш Вадим Мороз знає усі деталі цієї справи та запитав самих долбунівчан, чи вірять вони в причетність мера до корупції. Тож він і продовжить. З Долбунів без міського голови. Владислава Сухляка підозрюють у хабарництві. Йому уже обрали міру запобіжного заходу – цілодобовий домашній арешт. Також посадовця на час слідства відсторонили від виконання обов'язків голови громади терміном на 2 місяці, тобто до 28 вересня. В ході досудового слідства було задокументовано факт одержання вказаної посадовою особою за пособництва інших осіб неправомірної вигоди у розмірі 10 тисяч доларів США за вчинення дії з використання свого службового становища, а саме прийняття рішення сесією відповідної територіальної громади щодо надання в оренду земельної ділянки. За даними поліції та СБУ, жителька Рівненського району хотіла отримати у користування земельну ділянку у 0,5 гектара на території Здолбунівської громади для підприємницької діяльності. Вона звернулася до адвоката, а той, у свою чергу, до працівника держустанови, який мав домовитися із міським головою щодо позитивного вирішення потрібного питання. Коли усі сторони порозумілися, за даними слідства, жінка 3 траншами передала потрібну суму – 10 тисяч доларів міському голові та понад 1000 доларів спільникам. Під час передачі останньої частини домовленої суми правоохоронці і затримали причетних. Співробітники СБУ регіону затримали на гарячому адвоката та посередника під час отримання чергового траншу у сумі 5 тисяч доларів США від підприємниці. Згідно схеми, вони мали передати грошові кошти міському голові. Як вдалося дізнатися із особистих джерел, рішення щодо земельної ділянки виносилося на червневу сесію Здолбунівської міської ради. Стосувалося воно поділу суцільної земельної ділянки у майже 10 гектарів у Новомильську на 2 частини. Одна з них, як і просила підприємиця, розміром у 0,5 гектара. У тому ж рішенні йдеться, щоб розробити проєкт землеустрою і в подальшому землю із усією документацією виставити на аукціон з правом оренди на 5 років. Це все депутат підтримали на сесії. Все, як і обіцяв зацікавленій підприємиці посередник. 48-річний житель обласного центру, працівник держустанови, якого залучили до справи, домовився із посадовцем, 41-річним жителем Рівненського району, про прийняття позитивного рішення на користь майбутньої орендодавиці. Згідно з законом України про місцеве самоврядування, обов'язки голови громади наразі виконує секретар Валентина Капітула. Опитані нами жителі Здолбунова про гучне затримання чули, про
Владислава Сугляка говорять різне. Я думаю, що він самодостатній лікар. Я, знаєте, не вірю, що він може брати хабарі. Чесно вам кажу, так. Просто як знаю його як людину дуже давно, якщо він був лікарем, головним лікарем у нас в міській лікарні. Мені не подобається, бо я живу в цьому місті вже майже 15 років, і до цього були люди при владі, які робили набагато більше, ніж він. Хай замінять на когось іншого. Ну, я рада, що його забирають. Я не чула ні за які хабарі, і я не знаю, щоб він брав у нас в міській лікарні хабарів. Я цього не чула і не знаю. Я про нього є хорошої думки. Він такий, як всі, як багато. Ну, тобто, таких. Використовує все-таки заради своєї кишені. От і все. А вірите, що хабар міг взяти? Ого-го. Хіба перший чи другий? Під час обшуків у фігурантів справи поліцейські виявили та вилучили чорнові записи, мобільні телефони та готівку. Усім трьом оголошено підозру. Владислав Сухляк перебуває під цілодобовим домашнім арештом, втім прокурор подав на це рішення апеляцію. Він вважає, що доцільним у цій ситуації буде запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За скоєне очільнику Здолбунова загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. Разом із тим правоохоронці встановлюють ймові вірну причетність до земельної схеми також інших осіб. Йдуть на рекорд. В одній з громад Рівненщини місцевий водоканал вирішив збільшити плату за водопостачання для населення. Причому збільшив її до рекордної для нашої області суми – 39 гривень за куб води. Аргументують це тим, що вже 2 роки не збільшували тарифу. Здавалося, цілком логічне пояснення, якби не мораторій. Річ у тім, що на початку повномасштабного вторгнення президент України Володимир Зеленський видав указ, яким заборонив до закінчення воєнного стану запроваджувати збільшення тарифів на комунальні послуги, зокрема і на водопостачання. Певний час цього мораторію дотримувалися. Однак цього року спеціальним рішенням Кабміну для обленерго дозволили збільшити тариф на електроенергію для юридичних осіб. Мовляв, енергетичну інфраструктуру обстрілюють, а відтак потрібні гроші для її ремонту. Ну а з червня тариф на електроенергію збільшили і для населення. І от це здорожчання якраз і дало поштовх до того, що тепер надавачі комунальних послуг почали ігнорувати президентські мораторії, аргументуючи це тим, що збільшують тариф через здорожчання електроенергії. І здавалося б логічно, от тільки чомусь середні зарплати через здорожчання електроенергії не піднімаються. Ну і щодо рекордної вартості. Наші журналісти, готуючи цей матеріал, вирішили дослідити, наскільки відрізняється новий тариф від тарифів в сусідніх містах. І показники вражають. Наприклад, у Рівному вартість за водопостачання складає 29 гривень 80 копійок, в Острозі – 25 гривень 37 копійок, у Березному – 26 гривень 6 копійок, Сарни – 25 гривень 64 копійки та Костопіль – 25 гривень 73 копійки. Той час, як в Демидівці – рекордні 39 гривень. Але, можливо, там живуть найбагатші люди. Час іде, ціни змінюються. Нещодавно частину населення Демидівської громади сколихнула новина про те, що вже з 1 серпня за централізоване водопостачання будуть змушені платити більше. Місцеві жителі розповідають, востаннє здорожчання тарифів відбулося ще минулоріч. Відтоді за кубометр води сплачували 28 гривень. Тепер ж кажуть, доведеться платити 38. Думки місцевих щодо такого рішення розділилися. Одні вважають, це занадто дорого. Особливо не здивовані, що тут у нас вже нічого не дивує останнім часом. Все тільки зростає, крім зарплат. Ну, реакція однозначно буде негативна. Ну, хто готовий платити більше? Як він вже привик собі на місяць, розрахував свої, скажімо так, від свого доходу, він відштовхується, свій бюджет розрахував на місяць. І тут в нього ще додаткові витрати з'являться, так що однозначно буде реакція негативна. Вам 10 гривень то за багато, звичайно, за один раз. Інші ж переконані, здорожчання тарифу виправдане. Тож готові із нововведеннями миритися. Ну що зробимо? Нічого не зробимо. Світло піднімаєш, все старе, все обладнання старе, все ламається, все пробиває скрізь. У мене тут взагалі напор, такий страшний, поганий напор. Ну це, звичайно, дорого, але враховуючи світло теперішній час, ну то не знаю. Тому що війна. Ми ж маємо якось підтримувати наших воїнів, нашу державу. Втім, найбільше турбують такі зміни пенсіонерів. Кажуть, важко було і раніше. Тепер побоюються, що звикнути до чергового здорожчання буде ще складніше. Я думаю, що для пенсіонерів. То буде затяжко. Скільки ж стає пенсії? От, наприклад, я 3900 получаю пенсії. Проробила на заводі концерну 25 років, стала калікою.
І як мені зараз воду заплатити, а постирати треба? Як мені вижити з тими грішми? Я плачу комунальні, а на остальне дивлюся. Так, чи купити його з'їсти, чи не купити? Як пояснюють у Демидівській селищній раді, на території громади є три підприємства, що надають послуги із водопостачання. Станом на сьогодні з наміром змінити тариф звернулося лише одне із них. От одне із них – Аква, яке звернулося до нас з заявою для підняття тарифу на водопостачання. Вони для того нам подають розрахунок і подають інвестиційну програму, де надають пояснення, в зв'язку з чим настає таке підняття. За словами голови підприємства ВК «Аква» Валентини Рачинської, це вимушений крок. Розмови про те, що варто підняти вартість тарифу, велися вже давно. Так каже, з часом, коли підприємство почало працювати у збиток, зрозуміли, що зміни неминучі. Вже бачу, що збиток півріччя. Я вже зараз робила баланс, здала податкову, у нас 19,5 тисяч збитків. Зросла мінімальна зарплата по країні, зросла вартість ремонту насосів, зросла вартість запасних частин, комплектуючих деталей, запірної арматури. Там цілий комплекс робіт. Ще дуже впливає, що відключає світло і включають по 3-4 рази на добу. Світло виключиться, башня спорожніє, іде повітря, засмоктується в мережу, бо люди крани відкручують. А коли йде повітря, воно рве труби. У Демидівській селищній раді додають, після того, як ВК «Аква» надіслали заяву, а повідомлення про намір підвищити тариф було опубліковано у них на сайті, жодних скарг від громадян щодо цього не надходило. Додають, не здивуються, якщо вже невдовзі водопостачання здорожчає і в інших підприємців – постачальників громади. Два підприємства, яких із них ще є, це Демидівське ВПУ-25 та саме найбільше, яке займається найбільшою кількістю абонентів, це Демидівське ВЖКГ. Буквально сьогодні була в нас така розмова з нашим ВЖКГ, це є наше підприємство, яке селищної ради, і будемо старатися, і будемо для того, щоб вони не працювали в мінуси, будемо піднімати тариф так само. Тепер орієнтовно до кінця липня у Демидівській громаді має відбутися засідання виконавчого комітету. Тоді члени виконкому мають ухвалити остаточне рішення щодо підвищення тарифу у ВК «Аква». А ось коли та чи здорожчає взагалі вода у інших підприємців, покаже час. Разом із тим, якщо тариф таки буде збільшено, то він може стати одним із найрекордніших на Рівненщині. Приміром, у Рівному вартість за водопостачання складає 29 гривень 80 копійок, у Острозі – 25,37, у Березному – 26 гривень 6 копійок, Сарни – 25,64 та Костопіль – 25 гривень 73 копійки. Він хотів трудовий стаж, вона бажала грошей. Уже екс-директорка Центру соціально-психологічної допомоги протягом 4 років отримувала кошти за роботу працівника, який існував лише на документах. У такий спосіб жінка привласнила понад 300 тисяч. Наразі її оголосили підозру, максимальна міра покарання від 5 до 8 років за ґратами. Деталі розкаже наш Вадим Мороз. Він хотів трудовий стаж, вона бажала грошей. За даними прокуратури та поліції, у 2019 році директорка одного із обласних комунальних закладів влаштувала на роботу 63-річного рівнянина. Жінка фіктивно працевлаштувала найманого працівника, якому був необхідний трудовий стаж. При цьому чоловік на робочому місці не з'являвся, його заробітну плату отримувала посадовиця. У такий спосіб з 2019 по 2023 рік жінка заробила в лапках понад 330 тисяч гривень, в тому числі вдаючись до службового підроблення документів. Як нам вдалося з'ясувати, у кримінальній справі фігурує обласний центр соціально-психологічної допомоги. Підприємливою виявилася уже екс-директорка цього закладу Тетяна Токарчук. Її схема заробітку працювала з 2019 по кінець 2023 року. За цей час слідство встановило, що жінка отримала 330 тисяч гривень. Викрили її лише, коли один із працівників закладу повідомив факти зловживання посадою. 63-річний чоловік жодного дня не був на роботі, керівниця підписувала табелі обліку робочого часу з неправдивою інформацією та передавала їх до бухгалтерії для нарахування йому заробітної плати. Кошти надходили на його банківську картку, яку посадовиця привласнила.
Комунальний заклад належить Рівненській обласній раді. Там була ініційована службова перевірка усіх діянь директорки. По її завершенню 50-річну Тетяну Токарчук звільнили із займаної посади за згодою сторін. Також було встановлено, що жінка за листопад-грудень минулого року частині персоналу закладу виписала доплати в розмірі від 300% до 500% від окладу. Заклад вона не очолює із 1 лютого 2024 року. Паралельно тривають слідчі дії. Екс-директорці вже повідомили про підозру. Наразі вирішується питання щодо запобіжного заходу. Максимальна міра покарання – від 5 до 8 років. А я нагадаю, що ви дивитесь новини «Підсумки» на телеканалі ITV Media Group. І далі ми поговоримо про таке. На Рівненщині через дорогу від зони відпочинку було виявлено несанкціоноване сміттєзвалище. Жителі села на Толбунівщині скаржаться на відміну електрички, яка проїжджала через їхній населений пункт. Президент України Володимир Зеленський завітав на Рівненщину з робочим візитом. Водосховище в Хрінниках – одне з найулюбленіших, а в умовах війни ще й одне з найпопулярніших місць відпочинку мешканців нашої області. На його березі знаходиться декілька баз відпочинку та місць, де можна гарно провести вихідні. Але, окрім прекрасних краєвидів, зустрічають відпочивальників і смітники. Ні, мова не про ящики для збору відходів, а велике сміттєзвалище, яке облаштували самі відпочивальники неподалік берега водосховища. Звідки ж воно взялося та хто має нести за нього відповідальність, розповість наша Софія Капінос. Пляшки, пакети, побутові та харчові відходи. Так нині виглядає ділянка неподалік села Хрінники, що на Рівненщині. Масштаби сміттєзвалища вразили небайдужих гостей громади, що з року в рік приїжджають на місцеву водойму відпочити. Так, помітивши величезний смітник, через дорогу від зони відпочинку забили на сполох. Про це одразу сповістили до Державної екологічної інспекції. До Державної екологічної інспекції Поліського округу надійшло звернення через електронне звернення через веб-ресурс Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів громадянина. Ось він поскаржився на те, що на території села Хрінники є несанкціоновані сміттєзвалища твердих побутових відходів. Оксана Хаванська додає, їхні фахівці відправилися перевірити слова заявника. На місці ж виявили, що сміттєзвалище не відповідає жодним із можливих норм. Було підтверджено факт, тобто сміттєзвалище є паспортизоване, а те сміттєзвалище не санкціоноване, воно було якби накидано близ паспортизоване сміттєзвалище. Тобто утворилося і вийшло якби за межі. Паспортизоване сміттєзвалище не відповідає жодним санітарним, екологічним, пожежним, санітарно-епідеміологічним вимогам. Як зазначають у Демидівській селищній раді, про цю проблему їм давно відомо. Переконують, це не їхніх рук справа. Є таблички встановлені, що це сміттєзвалище селищної ради, викидати сміття заборонено, але ви розумієте, людей це не завжди стримує. Це відпочиваючі і, можливо, з населених пунктів сусідніх. Валентин Кондратюк додає, сміття з їхньої громади регулярно вивозиться на окремий сміттєвий полігон. Та попри це змушені наводити лад і на згаданій проблемній ділянці. Громадяни мають укласти публічний договір на вивіз побутового сміття, тобто твердих побутових відходів. Дане сміттєзвалище має 54 соти. Завжди воно підгортається, ви самі бачите, що сліди, будемо казати, свіжі буквально тиждень назад. Але і це проводиться регулярно. Зловити ми, сидіти, чекати, кого зловити, самі розумієте, що воно не вивозиться в день. Разом з тим екологи зобов'язали селищну раду усунути це сміттєзвалище. Було Демидівській селищній раді написано лист з вимогою, щоб вони ліквідували це сміттєзвалище. Відповідно до закону України про місцеве самоврядування, вони повинні здійснювати належний контроль за дотриманням природоохоронного законодавства і повинні ліквідувати дане несанкціоноване сміттєзвалище. Виконати доручення екологів представники Демидівської селищної ради зобов'язані до 12 серпня цього року. Та чи допоможе це покращити ситуацію, та чи перестануть громадяни смітити у самих себе під носом, покаже час. Село відрізане від світу. Жителі села Івачків, що на Здолбунівщині, скаржаться на відміну електрички, яка проїжджала через їхній населений пункт. За словами місцевих, залізничний транспорт для них є життєво необхідним, адже саме завдяки ньому вони мали можливість доїхати до роботи, аптеки чи місця видачі пенсії.
Зараз єдиний варіант – це маршрутка, яка курсує нестабільно. Та й для багатьох людей, особливо похилого віку, дорога, наприклад, під пекучим сонцем є ще тим випробуванням. Доведені до відчаю, місцеві навіть погрожують перекрити колії, якщо їх не почують. Така ситуація, як стверджують в сільській раді, виникла через нестачу електроенергії. Сільські чиновники кажуть, зверталися до «Укрзалізниці», однак там пояснювали, електричку скасували через нестачу світла. Звернулися до «Укрзалізниці» і ми. Однак після того, як цей сюжет оприлюднили і ми надіслали офіційний запит, «Укрзалізниця» повідомила, з 12 серпня електричка відновить свою роботу згідно графіку. Про боротьбу людей за електричку та чому їм не підходить інший вид транспорту, розкаже наш Артем Максименко. Жителі села Івашківщина на Здолбунівщині скаржаться на відміну електрички, яка проїжджала через їхній населений пункт. За словами місцевих, залізничний транспорт для них є життєво необхідним, адже саме завдяки ньому вони мали можливість доїхати до роботи, аптеки чи місця видачі пенсії. Зараз єдиний варіант – це маршрутка, яка курсує нестабільно. Та й для багатьох людей, особливо похилого віку, дорога, наприклад, під пекучим сонцем, є ще тим випробуванням. Загнали людей, як то кажуть, вже до крайності довели. Не можна поїхати, не пенсії зняти, не купити таблеток. Всі люди, як то кажуть, пожилого віку. Так само і ця молодь, вона ж не має чим добратися. Маршрутка йде через 5 сіл. Вівачків – кінцева зупинка. Там мало хто доїжджає в тій маршрутці. Жара 40 градусів, літо. Доведені до відчаю люди хочуть, щоб їх почули та повернули електричку назад. Кажуть, якщо на їх звернення не відреагують, вдадуться до крайнощів, просто перекриють колію. Нас навіть не хочуть чути. От і ми сьогодні таким з попередженням тут зібралися, щоб цих можновладців залізниці, щоб, ну, як, щоб попередити, що через 10 днів, якщо вони нам її не відновлять, ми перекриємо колію. Зараз вони лише попереджають, що зроблять подібне. Сподіваються, що їхнє колективне звернення дасть свої плоди. Заради цього вони сьогодні тут і зібралися. До нас люди написали звернення, ми це звернення розглянули на сесії, ось і колективно від депутатів сільської ради у кілька відповідних інстанцій написали звернення з проханням відновити потяг, аргументуючи це тим, що, на жаль, Івачків розташований територіально так, що людям складно добиратися на роботу, оскільки курсує лише одна маршрутка кілька разів. За словами секретарки Здовбицької сільської ради Марини Колодич, електричку відмінили задля економії електроенергії. Принаймні, таку версію їм повідомили в «Укрзалізниці». Було повідомлення про те, що ці електропотяги, і не лише ці, а там ціла низка була, припинені у зв'язку з тим, що не вистачає електроенергії в цілях економії. Ми, в свою чергу, теж хотіли поспілкуватися з «Укрзалізницею», але нам порадили надіслати інформаційний запит. Яку ми отримаємо відповідь та чи зможуть люди добитися свого, дізнаємося згодом. Візит президента України. Цього тижня Володимир Зеленський приїздив на Рівненщину. Без зайвого пафосу чи урочистостей президент провів засідання Конгресу місцевих і регіональних влад, а також відвідав українських військових. Детальніше про те, як минула зустріч та які питання вдалося обговорити, знає наша Лілія Мазур, вона і розповість. Приїзд президента. Учора Володимир Зеленський завітав на Рівненщину з робочим візитом. Першочергово відвідав Рівненський обласний госпіталь ветеранів війни, де лікуються наші захисники. Пан президент, ви будете представити керівника госпіталю Бурячик Андрій Іванович. Будь ласка. Так. Добре. Президент України ознайомився з проєктом нового корпусу Центру реабілітації пацієнтів зі спінальними травмами. Також оглянув усі корпуси госпіталю та умови, у яких наші воїни проходять лікування. Тут проходять підготовку IT-кластер, тобто наших ветеранів вчать IT-індустрії для того, щоб потім це масштабувати і вчити вже інших ветеранів, і це подальше працевлаштування. Окрім того, Володимир Зеленський мав можливість поспілкуватись з нашими захисниками. Ну, я буду, хлопці. Як реабілітація? Як лікарі наші? Найкраще. Найкраще. Щось не вистачає? Скажіть, що не вистачає. Чи щось не вистачає? Щось підказуєш. Казати треба правду. Принагідно подякував військовим за захист та вручив їм відзнаки. Дякую вам дуже.
пишаємось з вами, з вашим оперативом. Ми просто молодці. Ми дали звинувати нашу державу. Дякую вам за збереження України. Я потихоньку. Вже друге. Дякую. Дякую нам за це. Да. Слава Україні! Героям слава! Сергій. Дякую за тебе. Василь. Дякую за тебе. Скажу українському народу. Дякую. Після цього Володимир Зеленський провів засідання Конгресу місцевих і регіональних влад, на якому обговорили питання щодо розвитку регіональної співпраці з іншими країнами, облаштування шкільних укриттів, ситуацію в енергетиці, а також питання щодо посилення підтримки військових. Хочу звернутися і хотів би попросити, щоб все ж таки звернуло увагу і там, де ми можемо більше відсоток давати Збройним силам від себе, підтримувати наших військових. Я думаю, там, де це можливо, хотів би, щоб такі пріоритети були у вас. А вже ж розуміючи всі ті виклики, які є всередині вашого регіону, і не забуваючи про них. Підсумовуючи зустріч, президент подякував усім українцям, які щодня невпинно борються з ворогом як на лінії фронту, так і в тилу. Кожен з них робить неабиякий внесок у нашу перемогу. Я дякую всім. Усім нашим людям в кожній громаді України, хто якісно робить свою справу, хто допомагає всім цій нашій державі захищатись і збільшувати можливості України. Слава нашим людям, слава Україні! Це всі новини за цей тиждень. Я прощаюся з вами до наступної неділі. Всього найкращого, бережіть себе, все буде Україна!